Оце магічне мислення. Щось мені таке скажуть, і я прийду до цього оптимального бойового стану. Такого не буває. До оптимального бойового стану, коли я можу справлятися з дуже високим стресом, вам потрібні роки. Чому я дуже часто кажу, що найперші спортивні психологи – це батьки і тренери. Із 10 я зробила 10 помилок. І приплила 50. Знаєте, що його спасло? Із його ж інтерв'ю. Духовна частина. Знаєте, що він сказав? Я вірив в свого командира. Я не знав, куди плисти. Це не гарантує вам мільйони, олімпійські медалі ще, але це вам гарантує інше відчуття сприйняття себе і інше вміння справлятися з різними важкими ситуаціями, які нам не оминути в цьому житті. Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо з вами про оптимальну бойову готовність спортсмена перед змаганнями. В цілому це не тільки перед змаганнями, а це ще під час змагань. Я хочу вам розповісти історію, яка показує нам реальну бойову готовність. Як прийнято це сприймати, як здебільшого люди сприймають оптимальну бойову готовність на змаганнях. ОБС, ще дуже коротко, це так кажуть спортивні психологи. Що таке ОБС? Це дійсно стан спортсмена, коли спортсмен спирається на себе, коли він більш-менш впевнений в собі, коли він чи вона розуміє, що незважаючи ні на що, все складається так, як треба, я можу боротися, я буду боротися. І це такий єдиний стан внутрішнього потоку спортсмена. Але важливо говорити, як він формується. Він не формується за день, він не формується за тиждень. В цілому оптимальний бойовий стан, до нього спортсмени йдуть роками. Що таке роками? Це коли спортсмен вчиться спиратися на себе. Але щоб спиратися на себе внутрішньо, така класна фраза, її багато кажуть психологи, але давайте розберемо реальність. І я вам намалювала такий малюночок. Від я маленького, це коли спортсмен приходить, він починає змагатися, він починає тільки занурюватися в цей від спорту, в змагальний якийсь свій досвід. До отака крива, яка не йде ровно вперед, до вже я великий – це внутрішнє відчуття. Я ще повернуся до цього малюночка і буду вам його поясняти. Так от, спортсмен виходить на оптимальний бойовий стан через роки тренувань, досвіду і змагань. Спортсмену важливо пройти різний досвід. Досвід форс-мажорів, досвід, коли в нього нічого не виходить, досвід, коли він хворів чи вона, але вони виходять на старт, досвід, коли все зривається. І багато різних ще 1000 дрібниць. Тільки через це спортсмен вчиться і опановує взагалі, що це таке. Маленький спортсмен. Чому так важливо цьому маленькому хлопчику чи маленькій дівчинці, маленький я? Спочатку вони спираються на досвід тренера і досвід батьків. Чому я дуже часто кажу, що найперші спортивні психологи – це батьки і тренера. Це не сам спортивний психолог, тому що оце я закладається, коли вони маленькі, ці спортсмени. І коли тренер достатньо опорний внутрішньо, коли тренер транслює нерозгубленість, якщо спортсмен не показує результат, не роздратування, скільки можна, що таке, тобто сам тренер не стресостійкий, то нашу дитинку, якщо не стресостійкий тренер, якщо батьки не підтримують, то в нього сюди закладається, що невпевненість в собі. Це таки потрібно вже бути бунтарською дитиною, такою прям народитися дитиною, яка бунтує і каже, а в мене буде все по-іншому. Але тут є інші наслідки, що така бунтарська дитина, вона потім буде все ламати, крушити на своєму шляху, коли ця людина буде зростати. І навпаки, тут також сценарій, до речі, програшу, ніж переможця. Тобто це спочатку може бути прогресивна дитина, але потім це
закінчується недобре. Давайте говорити зараз про якийсь нормальний середній відсоток. Так от, що хочу вам показати. Спочатку в дитину закладають фізичні навички і психологічні, які дитина бере зеркально. Зеркально – це вона бачить, як ви, батьки, справляєтесь зі стресом, як ви, тренер, справляєтесь з тим, що, наприклад, з хвилюванням на змаганнях. І дитина оцей психологічний досвід вкладає в себе. І дитина формується, дитина отримує змагальний досвід, щось вийшло, щось не вийшло, десь дитина впала, встала. Це нормально. Ми ніколи не можемо прийти до відчуття того, що я знаю, як це, я розумію, я впевнений в собі, і що б не було, я знайду вихід із ситуації, і я зможу показати максимальний результат, на який я сьогодні спроможний. Це що? Про що ми з вами кажемо? Ми кажемо вже про досвід. І цей досвід так потрібно отримувати. Тобто змагальний, здебільшого ми кажемо про змагальний досвід. Чим більше у дитини змагального досвіду, тим краще. Дитина, підліток і тому подібне. Але коли ми, наприклад, чуємо стан потоку, оптимальний бойовий стан, пам'ятаємо, що ми про це можемо говорити тільки вже з достатньо дорослими підлітками і з дорослими спортсменами. До цього спортсмен зростає. Спочатку він зростає через свої фізичні кондиції, тобто спортсмен спирається на те, як я готовий. Я зараз серед своїх одноліток краще, гірше, тому подібне. Психологічний він це бере від вас. Коли приходять спортсмени ще такі юні чи підлітки і кажуть, я не можу справлятися, я завжди питаю, хто вдома не справляється зі стресом. І ми виявляємо, що це обов'язково буде чи тренер, чи мама, папа, хтось не справляється зі стресом, і дитина, вона через дзеркальні нейрони, тобто те, що вона спостерігає, те вона в цілому і транслює. Вона також не може спиратися, тому що спочатку дитина спирається об вас, об тренера, його реакції на помилки, на те, що у спортсмена не зростає результат, на те, що щось не виходить. У тренерів також щось не виходить. Діти, коли виїжджають на змагання, вони виїжджають з тренером. І коли щось не виходить, діти бачать, як з цим справляється тренер. Якщо тренер не справляється, наприклад, там автобус не прийшов вчасно, чи якісь інші деталі, і тренер такий, о Боже, що я робити? Трошки утрірую, але в цілому діти бачать, це тренер, який такі, так, ладно, зараз розберемося, діти пішли разом, чи почекайте мене образно, де він розбирається, він вирішує питання достатньо спокійно, діти також це беруть. Чи навпаки, ні, перед нами людина, яка розгублена, не знає, накричала на дітей, не чіпайте мене, дайте мені тут все вирішити, а потім будете ви, скільки можна, то дитина бачить, що тут нема на що спиратися. Якщо ще і батьки достатньо такі тривожні чи гіперконтролюючі, то дитина отут психологічно вже просідає, дуже сильно просідає. І повірте, напрацьовувати це іноді неможливо, коли спортсмен дорослий і приходить дорослим до психолога будь-якого. Клінічний, спортивний, гештальт, взагалі не важливо зараз. Отут вже ми маємо особистість, яка не напрацювала психологічні навички, чи вони напрацьовані, але навпаки з мінусом. З мінусом це я боюсь, а що буде? А я переживаю, а вони всі на допінгу, а як я з ними можу змагатися? І перед нами вже дорослий спортсмен. То тут вже за такий короткий проміжок часу, тому що спорт минає дуже швидко, ваш психолог, просто йому потрібен час. Психіка, вона ригідна, вона не може, тобто вона не змінюється так пластично, швидко, бистро, все, ми попрацювали за одну консультацію. Неправда, якщо ви роками мали досвід того, як не справлятися зі стресом, роками, то ви водночас за одну-дві консультації не зміните особистість. А тепер в якийсь позитив йдемо. А більш-менш в нас нормальний тренер стресостійкий, більш-менш в нас нормальні батьки, без ідеалізації. Що тоді дитина отримує? Спочатку дитина напрацьовує фізичні навички, досвід того, як дитина себе відчуває на цьому, на майданчику, в басейні чи будь-який інший від спорту. Неважливо, який від спорту. Так от дитина це все напрацьовує і вона спирається, і її перші опори саме на те, що я знаю, як плисти, я знаю, як біжати, я знаю, як стріляти.
да, стрибати і тому подібне. Другі навички, вони дійсно психологічні, щоб якось дитина вже мала якийсь досвід. А от тут починається далі зростання. І з цим зростанням дитина повинна отримати досвід змагальний. Змагальний досвід, він йде отака кореляція. Отут вверх, да, бачите, чорним. Дитина може, давайте так, вже не дитина, підліток вже стати, виграти юнацький чемпіонат Європи, да, щось, чи дорослий навіть чемпіонат Європи, да, буде десь пік, буде падіння. І спортсмен, він може бути уязвимим, він може падати, він може думати, що я не справляюсь, знову буде покращення. Але в цьому всьому він формується, і вона формується. Це неможливо дати, наприклад, приходить, да, от в цій точці, я дуже сильно не полюбляю, коли от в ці точки приводять дитину до психолога. Ви нам щось напрацюєте, дитина повинна отримувати багато досвіду. Не можна психіку підготувати, колись щось буде. Це, знаєте, як підготувати людину, колись ти втратиш бізнес, колись ти втратиш когось, бо це життя, ми всі втрачаємо, батьків і тому. Давай я тебе підготую наперед, як ти будеш справлятись. Ні, ми не можемо, нам потрібно дійсно проходити свої досвіди. Так от і дитинка, от в цій точці, я пам'ятаю, якось привели мені хлопця, класний хлопець, він каже, я хвилююсь на змаганнях. Я кажу, нормально, це нормально, всі хвилюються. А питаю, можеш просто внутрішньо по відчуттях сказати від 1 до 10? Пришкалюй мені, наскільки ти хвилюєшся, де 1, от взагалі не хвилююсь, а 10 я не можу, в мене просто тремор, я хочу втікти з цих змагань. Хлопець, подумавши, каже, знаєш, Оль, десь на 4. Кажу, сонечка, а що ж ти в мене робиш? Тому що це нормально, все класно. Ось тут у нас дитинка. Дитинка просто отримує змагальний досвід. Йому потрібно отримувати різний змагальний досвід. А він каже, я не знаю, мама мене привела до вас. Питаю у мами, мама, а якої допомоги ви хотіли би від мене, бо у хлопця все добре, нехай змагається, отримує досвід, на 4 хвилюється. Мама каже, як, щоб ви підготували наперед? Послухайте, психіка може взяти будь-якої людини віку від маленької до дорослої тільки те, що потрібно. Якщо вам це не потрібно, будь-яка тема, да? Наприклад, вас зараз хвилюють панічні атаки, ви будете шукати рілси по панічним атакам, ви будете шукати психолога по панічним атакам. Те ж саме, да, з будь-якою інформацією. Але вам буде не цікава Оля Береснєва зі своєю спортивною психологією. Це нормально. Так от, коли ви приводите до психолога діточок, які такі, я не знаю, просто щоб ви мене підготували, це занадто рано. Йому дійсно потрібно чи їй отримати різний досвід. Для чого? Тому що саме тоді, коли ми формуємося, це як ви, дорослі люди, коли починали свій шлях в якоїсь професії, ви також спочатку були маленькі, ви спиралися на якісь знання, які вам дали в інституті, да? Чи ви десь вивчалися. Ви ще дуже сирі, мали і внутрішньо, да, маленькі, і ви починаєте отримувати різний досвід. І цей досвід і з факапами, і з помилками, бо будь-яка людина робить помилки. І з тим, що щось сталося, форс-мажор, ви це вирішуєте, чи навпаки у вас ступор. Це також повинно бути. І чим більше у вас таких ситуацій внутрішньо, і чим більше у вас є позитивного досвіду психологічного, що таке позитивний досвід? Для чого нам спочатку так важлива ця психологічна персона батьків і психологічна персона тренера? До речі, це те ж саме, якщо ваша дитина не займається спортом, персона вчителя, вона також дуже важлива, класна руководителька. Хтось такий для вашої дитини дуже важливий. Тому що спочатку нема на що спиратися. От нема, коли ви тільки починаєте працювати, щось ви зробили не так, і ви, коли приходить до вас людина, каже, слухай, дивись, в мене 1000 разів це було, давай я тобі зараз покажу, як дебіт з кредитом свісті, і все нормально буде. Ви що? Ви такі,
Отримали позитивний досвід. Позитивний в тому сенсі, що може і був форс-мажор, але вам показали, як справитися, і вас не принизили, не обезцінили, не показали, що з вами не так. До речі, всі неврози, РХП, розлади харчової поведінки і тому подібне формуються от саме тут, коли дитинка отримує досвід, щось в неї, звісно, виходить, не виходить, і вона отримує на те, що не виходить, чи він, да як ти могла, да могла би краще, да ти тут товстий чи товста, да якби, якщо, все. Отут відкат. Психологічно ми навпаки напрацьовуємо внутрішнього критика. Чому це нам так важливо? Да? Я зараз добираюся вже до нас, до дорослих людей, дорослих спортсменів. Так от, коли ви більш-менш отримуєте позитивний досвід, я тут помилився, я не виступив, в мене поганий результат, щось не ви. Те ж саме про дітей, на екзамени, десь щось, знаєте, в моїй дитині щось падає, я кажу, нічого, все нормально. Головне, що? І він головне і справити. Тобто не помилка головна, я прям вчу свою дитину, тому що не потрібно боятися помилок, бо ми всі з вами будемо робити помилки. Я їх роблю ось так, друзі, багато роблю. Головне, оце і є відповідальність. Я можу за них відповідати, нести якісь наслідки, і ці наслідки їх сплачувати різними способами. Мається на увазі, що з ними робити. Так от, коли наші діти отримують досвід, не здали екзамен, погано виступили на змаганнях, але ви... це не лезь, чи не моя дитинка найкраща. Ні, ви такі, окей, сьогодні так, але давай подумаємо, що ми можемо з цим робити. То ви стаєте з часом оцим внутрішнім голосом вашої дитини. І що відбувається далі? Ваша дитина зростає, і вона отримує досвід дійсно ось цієї бойової готовності. Бойової готовності до змагань, бойової готовності до якихось труднощів в житті, бойової готовності. І якщо ми кажемо про професійних спортсменів, обов'язково в них щось десь завалиться. Це професійний спорт, друзі. Давайте приклади класно лягають. Класний спортсмен, суперспортсмен, який може взяти на Олімпійських іграх 2 золотих медалі. Це прям круто для України, бо у України все менше і менше спортсменів, і ми зараз за кожного спортсмена боремося, бо в нас їх дійсно дуже мало. Але цей спортсмен отримує травму перед Олімпійськими іграми. В нього те, що тут, на першому місці, те, що у дорослого, фізичний стан – це я впевнений в собі як спортсмен. Чи, до речі, друзі, це тотально лягає, що я впевнений в собі як бізнесмен, я впевнена в собі як жінка, я образна. От все те ж саме, друзі. Фізично в нас випадає, все, він травмований. Отут буду хрестик такий. Фізично випала. У нас залишається психологічно. І психологічно напрацьовується завдяки вашому тренеру, вашим батькам. Оце все. Їх реакція на стрес – це ваша реакція на стрес, повірте. Єдине, що окрім таких бунтарей, але повірте, ось тут це далі нещасні люди. Зараз про це не буду казати, це взагалі окрема тема. Якщо от тут у вас здебільшого не було підтримки і ви, як кажуть, вопреки всьому, погана історія, тому що вопреки всьому ви стримались, ви перетерпіли, ви працювали, ви боролися, але у вас тут немає внутрішньої підтримки. Тобто, що таке внутрішній критик? Внутрішній критик, ви всі знаєте, він є в нас у всіх. Коли ви щось зробили, а внутрішній голос каже, могла би краще, чи міг. А чого так мало? Схудла, могла б ще на 500 грам менше. І оце є внутрішній критик. Коли у вас було замало підтримки і забагато навпаки критики, то далі ви сформувалися, ви отут дорослі, але критики так багато, що ви не можете насолоджуватися, що ви не впевнені в собі, що ви ідеалізуєте. От якби ж то, там тренер був інший, країна була би інша. От оце все ідеалізація, це коли ось тут доросла людина не вміє справлятися з реальністю, а не вміє, тому що тут було мало підтримки в форс-мажорних, стресових, помилкових ситуаціях. Повертаюсь, друзі. Ось цей процес must have. Настільки must have. Не дай Боже нам забрати дитину від цих всіх процесів. До речі, чому дуже часто, коли головні тренери, не у всіх збірних, але таке буває, набирають діточок, створюють для них
парніковий ефект, їх возять по всім змаганням. І от тільки бережуть, ці діти потім не спроможні, коли дорослі, показувати результат. Бо парніковий ефект, це, до речі, коли гіперопікаюча мама, він забирає оцей досвід помилок, досвід факапів, досвід того, що я не знав як, досвід от взагалі провалився. До речі, друзі, скажу як спортсменка і як людина. Найкращі мої досвіди – це саме тоді, коли я пам'ятаю Кубок світу я приплила, я думала остання, 50-та. Потім мені ще сказали, що була дівчинка якась 51-ша. Я прям сміялася, бо це був мій жах. Ну як я, оця гординя ще така ж, я ж там чемпіонкою була, ну як я остання можу приплести. Я приплила, я зробила всі помилки в холодній воді, Кубок світу 10 кілометрів, які тільки можна. Із 10 я зробила 10 помилок. І приплила 50-та. Я пам'ятаю, як якась love story, це взагалі не про мене, але як я наважилася пригласити хлопець, який, боже, як він мені подобався, такий красень, він реально красень. Я пам'ятаю, він греблею займався. Я його запропонувала сходити на каву, він мені сказав ні. І це також такий крутий досвід. Знаєте чого? Того, що зі мною все нормально, якщо в мене не вийшло. Це просто неймовірний досвід, коли він є в вашому житті. Що так зі мною також було, нічого страшного. Взагалі нічого страшного. Знаєте для чого? Наша основна ж тема сьогодні – оптимальний бойовий стан. Коли ви підходите до ваших найголовніших змагань, яких може бути достатньо, там чемпіонат світу, чемпіонат Європи, Олімпійські ігри, бажано, щоб в нас була вже сформована особистість. Не та, яка хитається, не впевнена в собі, ой, а не вийде, ой, разік заскочу до психолога, може щось допоможе, не допоможе. Сформована особистість, вона вже спирається на 3 речі: фізичний стан, психологічний і духовний. Так от, повертаюсь до прикладу зі спортсменом, який міг би взяти 2 олімпійські медалі. Він отримує травму, і в нього що виходить? Перша яка опора? На свій фізичний стан. Далі в нього вибиває другу опору на свій психологічний стан, бо він каже, слухай, як я можу змагатися, якщо ліцензію він заробив, як я можу змагатися, коли я не напрацював ці стрибки, які було потрібно для того, щоб показати результат. І в цілому, друзі, так, він прав, психологічно він випадає. Але те, що ми напрацьовували духовно, духовна частина, яку я його весь рік намагалася, що є ще наша духовна. Що таке духовна частина? Це ваша віра в будь-яке віроісповідання, будь-яке. Тут ми взагалі не чіпаємо, яка ця віра, чи це просто віра, вона непоколебима, віра в те, що це якось для мене складеться. Але у цього хлопця, у цього спортсмена не було духовної частини, він її не розвивав. Він її просто не розвивав. В нас випала друга. Я хочу сказати, є багато, я вам зараз приведу інші приклади, коли саме на духовній частині доросла людина, вона витримала стрес, бо реальна оптимальна бойова готовність – це зарано говорити про дітей і юних підлітків. Юні підлітки – це 10-12 років. Але поступово, коли спортсмен отримує достатньо багато досвіду ось такого, різного, він може бути від піку, я там класний, я чемпіон, до взагалі результат не зростає, я ніхто, спортсмен падає. Так от, під цей час спортсмен все одно психологічно зростає, отримує цей досвід, і так в мене і низ, і так в мене було, і я нормальний в цьому. І верх, і так я був і чемпіоном, і це круте відчуття. І поступово спортсмен все ж таки приходить до цього оптимального бойового стану, в якому бажано, щоб було 3 фактора. Перший фактор – це фізичний. Це саме тоді, коли спортсмен тренується, в нього все виходить класно, і спортсмен каже, вау, супер, от коли в мене виходить, мені не потрібен не психолог, ніхто мені не потрібен. Звісно, давайте так, якщо у вас є там висока зарплатня, я не знаю, красивий там, якийсь там прекрасний чоловік чи прекрасна жінка, ви такі, який психолог, все класно йде, все супер, ви що, друзі, в мене все супер.
А те ж саме у спортсмена, коли в нього психологічно, фізично виходить, він психологічно на крилах. Але коли у спортсмена фізично не виходить і до старту залишилось там тиждень-два, а в нього не виходить. Якщо він не напрацьовував на цей час, що таке напрацьовувати? Це мати досвід, позитивний, негативний, і в цьому досвіді все ж таки починати зростати. Чому? Я завжди кажу, бажано ось тут з років 14-16 вже знаходити свого наставника. Будь-якого, це ваш наставник, коуч, психолог, духовник, все що завгодно по вашому віроісповіданню і тому подібне, щоб далі отут спочатку ви спираєтесь на батьків і тренера, на їх досвід, на їх зворотній зв'язок, а далі ви вже, як і ця сепарація з 14 років, ви відходите. І коли ви проходите різний досвід, на цьому досвіді наше завдання вчитися, а не ранитися. Здебільшого, що роблять спортсмени? А, в мене не вийшло, значить все погано, не вийде. Чи магічне мислення. Я разік схожу до психолога, зараз він мені щось скаже. Недавно я хлопцю відмовила. Можна на 10 хвилиночок вам подзвонити? В мене скоро змагання, я кажу, і що ми за 10 хвилиночок з вами пропрацюємо. Да? Один випадок – цей спортсмен, з яким ми вже працювали, а інше, я на 10 хвилиночок. Оце магічне мислення. Щось мені таке скажуть, і я прийду до цього оптимального бойового стану. Такого не буває. До оптимального бойового стану, коли я можу справлятися з дуже високим стресом, вам потрібні роки. І ось в ці роки, бажано з 14-16 знаходити свого наставника чи психолога, окрім того, що у вас є тренер. І тоді, що ми робимо? Ми спираємося на наші фізичні кондиції, але вони можуть випадати. Травма, хвороба, щось пішло не так, не йдуть тренування випадати, і ви не можете на це спиратися. Психологічно – це те, що ви напрацювали ось тут. Ось тут, от те, що ви напрацювали, чи не напрацювали. Чи навпаки, коли у вас якась невдача, і ви про себе думаєте, все, до побачення. Мені вже не час, я не можу. Але ви продовжуєте займатися спортом, але так ви не напрацьовуєте внутрішній стан, цей саме той стан, що я можу справлятися. Це не щось таке, не супермен чи супервумен, як іноді є така ідеалізація. Це просто тихе внутрішнє відчуття, що я справлюсь. І інша частина, дорослому спортсмену, важливо ще приходити к духовній частині. Духовна частина – це я справлюсь, це віра. Із класного прикладу взагалі вам приведу не спортсмена, а історію, реальну історію із війни, коли наша розвідка, вона із 7 людей, група, вони висадилися на російській території через Чорне море, зробили свою справу, але їх побачили. І потрібно було доробити те, що вони доробляють. Тобто це, звісно, ми ж кажемо про розвідку. Ця історія є в інтернеті, вона відкрита, звісно, без опису, що робили хлопці. І коли хлопці також зрозуміли, що їх помітили і почали по них стріляти, то головний віддав приказ, що вся інша група, вони відходять, вони майже закінчили свою роботу. І вони відходять назад на свою лодку і повертаються на нашу українську територію. Але так випало, що один наш боєць залишився. Тобто, чи лягли би всі там, їх би всіх розстріляли, чи один залишився. І цей один наш український боєць, дивіться, в нього забрали, що на те, що він спирається, опору, групи немає, вони всі відплили. Що там з ними, він також не може знати, чи їх розстріляли, чи ні. Але коли він допрацював, це було вночі, він почав відходити до моря, і він почав плисти.
на територію, українську територію. Він проплив 20 кілометрів. Чому мене це надихнуло? Тому що я знаю, що таке 20 кілометрів. Я чемпіонка Європи на 25 кілометрів. Це капець як важко. І ми там готуємося. Поруч з нами спасателі, поруч з нами є супорт, який нам дає, це називається харчування, ми не їмо. Це енергетичний напій. Тобто нема сил, ти попив цю водичку, бо пити з моря неможливо. І цей боєць, він плив 20 кілометрів, і тим паче, що, дивіться, нема орієнтирів. Це було вночі, так, потім був розсвіт, але питання в іншому. Коли його командир, хлопці, які повернулися, висадилися, відрапортували, що вони зробили все, що можливо, але один залишився, то командир сідає в лодку і пливе за цим своїм підчиненим. Тобто це взагалі історія Magic, реальна Magic. Тому що цей командир міг би 1000 разів не плести і сказати, ну все, втратили бійця, і під час війни ніхто б не розбирався, втратили і втратили. Але він поплив. Що я хочу вам тут показати з цієї історії? Він поплив і вони знайшлись. Чому це Magic? Тому що коли ви пливете без орієнтирів, це дуже важко. Ви можете кудись взагалі там заплисти. Я не знаю, як вони знайшли одне одного. Але наш боєць проплив 20 кілометрів, і наш командир не здався і поплив за ним. Вони знайшли один одного, і так вони врятували цього елітного бійця спецназу, звісно ж, щоб ми кажемо про розвідку. А тепер найголовніше. Щоб він підійшов до такого стану, йому потрібно було зрости від маленького, від опор до фізичний стан. Але фізичний стан, коли вже не було сил, людина спирається на психологічну. Психологічно, коли ми не знаємо, оце хитаємося внутрішньо, спасуть мене, не спасуть. Цей боєць не знав. Знаєте, що його спасло? Із його ж інтерв'ю. Духовна частина. Знаєте, що він сказав? Я вірив в свого командира. Я не знав, куди плисти. Я орієнтувався приблизно. Я розумів, бо їх же готуються достатньо розумні люди. Я орієнтувався, я вже не міг, в мене не вистачало сили. Я дуже хотів пити. Цього, звісно, в нього нічого не було, але я вірив. І приклад спортсмена, який я вам наводила, він фізично отримав травму, психологічно він здався, а духовної частини в нього не було. Він не здобув 2 золоті медалі, чи просто він мав можливість бути на Олімпійських іграх в фіналі. Він би міг. Але спиратися не було на що. І от тут важливо, щоб спортсмен, коли він зростає, де і будь-яка інша людина, це також про будь-яку людину. Ми всі з вами втрачаємо опори, тому що це життя. Рано чи пізно щось трапляється в нашому житті, що ми не можемо передбачити, ми не можемо підготуватися до цього. Є такі речі, до яких не підготуватися, наприклад, втрата близьких, хвороба близьких і багато різних речей. Вас терміново беруть і звільняють. Чи можна до цього якось бути готовим? Не можна. І ще 1000 різних речей. І ми можемо психологічно не справлятися. Дійсно, тобто тіло наше відказує психологічно, таке, як же так, не може бути. І оця духовна частина з нами залишається. Так от цей боєць, він вийшов на цій духовній частині. Звісно, я коли читала його інтерв'ю, він казав, я просто вірив. Я вірив, що за мною наш командир повернеться. Це магічна історія, так в лапках магічна, тому що не кожен командир є такою людиною. Так от, оці 3 частини дуже важливо, коли ми напрацьовуємо, ми дійсно виходимо в свій оптимальний бойовий стан. І що я хотіла всім цим вам розповісти, цією історією, що коли я зараз бачу багато різних історій про те, що нам показують, що так легко взяти і увійти в якийсь стан потоку, потрібно зробити тільки ті 3 речі. У нас зараз час рілсів, час того, що ми пролистуємо, нам не вистачає часу зануритися, подивитися. І іноді ми переходимо в це магічне мислення, що це щось дуже швидко напрацьовується. Є речі, які не напрацьовуються швидко. Якщо ви людина взагалі, яка
і поруч ви не були з цим професійним спортом, але ви все одно маєте якусь професію, коли ви в неї увійшли, навіть якщо ви подивилися рілси і вам сказали 3 речі, які ви зробите, і все буде класно. Ні, вам все одно прийдеться напрацьовувати цей досвід, коли ви вже приходите на цю роботу чи на це місце, і ви прям розумієте, ви як рибка в цій водичці, ви там плаваєте, як мені поводити себе, як мені виходити з різних ситуацій. Але для цього вам потрібно спочатку дійсно підтримка, далі різний досвід і бажано, щоб він був в багатьох речах, десь негативний, десь позитивний, різний. Далі ви зростаєте, ви себе вивчаєте, ви себе опановуєте, ви допомагаєте собі психологічно, і ви допомагаєте собі духовно. Духовна частина, за неї відповідаєте тільки ви. Якщо у вас є наставник, духовник, це не про коучинг і не психолога. Це все одно ця частина віри. І віра може бути в щось світле, в щось добре, в Бога, в щось віри. Це дуже важлива частина. І тоді ви виходите в свій оптимальний бойовий стан. Це що? Це не означає, що ви на змаганнях виграєте, що ви тут же як бізнесмен стаєте мільйонером. Це означає, що ви вмієте справлятися опорно. Опорно – це я витримую. Навіть якщо у вас вже нема фізичного стану, психологічного і тому подібне. Що ми бачимо масово, особливо на Олімпійських іграх, як випадають спортсмени. Вони психологічно не змогли, вони фізично не змогли. Ми бачимо, як ми втрачаємо спортсменів. І, до речі, я хочу вам показати, як би не було, але країна, вона вкладає дуже багато реально грошей в одного спортсмена, і країна також втрачає. Це мільйони, якщо говорити гривень, вони просто от зараз, як на війну, в ці боєприпаси, на жаль, уходять всі гроші. Те ж саме, як і спортсмен, який не опанував себе психологічно, не опанував себе духовно, і він втрачає, і країна втрачає, бо щоб виховати спортсмена від дитини до олімпійця, це багато грошей. Спочатку ці гроші вкладають батьки, зараз всі секції платні, це правда, до якогось періоду. Але далі ці гроші вкладає держава, коли спортсмен виїжджає на збори, на змагання і тому подібне. Тому це навіть не те, що там про втрачені гроші, ні. Це про те, що будувати себе, будувати, щоб я міг спиратися і ставати тою особистостю, яка все ж таки, незважаючи ні на що, я себе поважаю, я не ніхто, я не хитаюсь, я не шукаю чарівну паличку, 10 хвилин з психологом. Я спираюсь на своє тіло, свою психологію і свою духовну частину. Але в форс-мажорі, в ситуації, коли все єдине, щось просто, як у нас в народі прийшла біда, відкривай ворота. На жаль, так, ніхто не буде нам, психіка може з'їсти частинку стресу, даємо вам частинку стресу, потім ще частинку. Ні, життя як бухне, так і бухне. Стільки всього, що тіло може випадати, людина каже, я не можу нічого. Психологічно я не можу нічого, я не виварюю, бо психіка, також це, як той орган, він не виварює. Але духовна частина дуже важлива, віра, що незважаючи ні на що життя перемагає, незважаючи ні на що ваше віроісповідання, будь-яке. І ось тоді ми стаємо в цьому оптимальному бойовому стані, ми починаємо що? Навіть жити. Виступати, жити. Це не гарантує вам мільйони, олімпійські медалі ще, але це вам гарантує інше відчуття сприйняття себе і інше вміння справлятися з різними важкими ситуаціями, які нам не оминути в цьому житті. Друзі, бережіть себе, на цьому все і до наступних ефірів.